Вітаю, котики! Забивання процедури, ну звісно. Ми з наймилішим котом у світі, який досі щось собі там вимиває. Напевно, гостей кличе, прийшли сьогодні до вас, щоб разом затестувати палеточку від бренду Glam Light, лімітка зі Скубіду, палетка для очей, палетка хайлайтерів і надзвичайної краси помади від бренду Maven Beauty. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ і що ми думаємо про всі продукти, бажаємо приємного перегляду! Та що у тебе сьогодні сталося, Цезар? Точно гостей мені намиваєш? Так, друзі, у цьому відео моя шкіра така підгулявша, бо я все ще відновлююсь від інфекції, яку я отримала, коли отруїлася салатом Цезар. Отак от можна поїсти в ресторані на антибіотику, тому... Ну, і якось ми будемо з вами в кадрі. Я сподіваюся, що я досиджу до кінця. Бо вже тиждень перерви між зйомками, мені так незвично. Я зазвичай не роблю такі довгі перерви. І я в інстаграмі зробила пост з палеткою від Glam Light, яка вас дуже зацікавила. Спочатку скажу, де я купую всякі отакі заморські бренди. Ті, що там на мейкапі не представлені, чи на Єві. Я не користуюся сервісом NP Global Shopping. Там з Sephora напряму не замовляю, наприклад. Зазвичай я купую все в інстаграм-магазинчиках. Мій улюблений – це помадка Store. Там я взагалі дуже давно замовлення роблю. І магазин Вродлива, магазин дещо новий. Він магазин нашої української ютуберки, моєї колеги Юлі Грози. Обидва магазини я вам щиро раджу. Палетку хайлайтерів, яку ми сьогодні з вами будемо оглядати, якраз помадка Store замовляла. А з Вродлива буде помада від бренду, який я ще не пробувала. Тому, попереджуючи ваші запитання, зазвичай, коли щось таке незвичне, то ви питаєтеся, де я то замовляю. От де. На жаль, це не реклама, але магазини перевірені. Отже, сьогодні у нас головна героїня дня – це палетка від американського бренду Glam Light. Вироблена вона в Китаї. Це лімітка до дня Хеллоуіну від Скубіду, тобто колаборація з мультфільмом Скубіду та бренду Glam Light Creeps and Crawls. Відтінків тут 10 і 15 грам. Щедро, достатньо, тобто тут більше 1 граму продукту на кожен рефільчик. Мені подобається кольорова гама, загалом з цієї серії також є більш зелена палетка, у мене більш фіолетова. Саме цю палетку я не купувала самостійно, мені її подарували на день народження. І мені здається, що якщо ви любите щось таке тематичне, що пов'язане з мультфільмами, фільмами, коротше, всякі такі колекції, які приурочені до чогось особливого, то вам це точно сподобається, бо дуже детальне пакування, дуже якісне, це надзвичайно приємно тримати в руках, ти розумієш, за що ти платиш. Бачила, що в помадка Store, наприклад, така палетка 750 гривень, якщо я не помиляюсь, коштувала. Не дешево, але якість тут феноменальна, пігментація захмарна. Дуже легко свочиться. Одразу хочу зазначити, що рожевуваті відтінки стейнять шкіру. Я фарбувалася вже цією палеткою, не всіма відтінками, але декількома користувалася для макіяжу вихідного дня, коли з подружкою ходила на каву. І не осипаються сяючи, що приємно, але стейнять шкіру досить сильно. Я взагалі досі перебуваю в стадії того всього рожевого. У мене вся весна була під гаслом рожевих мейків. І досі я от з тим рожевим не заспокоююся. Фарбувалася із задоволенням, але шкіра, ну, напевно, десь півтора дня ще рожева була. Не критично, то можна консилером перекрити, але майте собі на увазі, якщо ви не любите, коли палетки залишають стейн. Також зазначено, що палетка cruelty free і vegan. Це дуже круто, що вона не тестується на тваринках. Я хочу сьогодні створити щось дуже насичене і з 10 рефілів спробувати на себе максимальну кількість нанести, щоб вам все-все-все показати. Я не впевнена, чи ми з вами будемо робити якісь дозйоми, бо я досі на антибіотику і я з дому виходжу на таку прям дуже обмежену кількість часу, щоб поближче до білого друга бути, вибачаюся за такі
подробності, але вже як є, тому, скоріш за все, ми з вами нафарбуємося. Я максимум, що вдома, там посиджу декілька годин, щоб вам зробити дозйом по стійкості. Палетка хайлайтерів з цієї ж серії, з цієї лімітки, яку ви вже бачили на каналі, навіть не в одному відео. Хайлайтер Scooby-Doo і Glam Light. Тут у нього, по-моєму, якоїсь підназви немає. Надзвичайної краси, на два рефіли 12 грам. Просто дофіга і більше, причому, що хайлайтери такі прям вирвіглазні, просто з космосу сяють, і в тому той прикол, що ви можете їх наносити і на очі, і на вилиці, та будь-куди вам заманеться, бо 12 грам ви можете, в принципі, і на тіло навіть мазати, вам все одно швидко ті хайлайтери не закінчаться. Єдиний мінус – це якщо ви прям не готові морально до такої яскравості, що я не впевнена, що в моїй колекції настільки щось яскраве, щось є, можливо, для вас це буде трошки too much. Якщо ж ви навпаки шукаєте щось таке, що прям ух, спочатку йшов хайлайтер, а потім ви, то вас ці хайлайтери цілком задовільнять. І навіть більше, бо я ж кажу, у мене в колекції, напевно, це найяскравіший хайлайтер з усіх, що взагалі є. Пакування, на мій погляд, задовільнить найдосвідченішого б'юті-маньяка. Тут голографік, дуже можна довго сидіти, роздивлятися, бавитися. Шегі зі Скубі, потім бац, якісь монстри, бо колекція до Геллоуіну. Дуже круто. Написано, що тут... А що 4 Gorgeous Highlighter Shimmers? Тут ж не 4. Напевно, через те, що дуохромні вони. Дійсно, тут... Коли дивишся навіть в рефільчик, то відливає один рефіл зеленню, і він дуже переливається що на обличчі, що на пальчику, і інший. Це такий рожевий дохром. Якість феноменальна. Я вам показую, бо інколи в магазинах, в інста-магазинах, які я вже згадувала, з'являються в наявності, що хайлайтер, що палетки, і... Так як такого окремого огляду на Glam Light на цьому каналі не було, мені здається дуже круто, якщо от ви подивитеся все разом, і якщо ви заглядалися на щось з цієї колекції, то ви зможете оприділитися нарешті, треба вам воно чи ні. Помада ж від нового для мене бренду Maven Beauty. Цю помаду ви можете придбати і взагалом цей бренд, там не тільки помади представлені, в магазині Вродлива. У мене відтінок Буена, формула, напевно, Velvet, чи назва прям Буена Velvet. Надзвичайної краси сам відтіночок. І, що приємно, помада вироблена не в Китаї, а в Кореї. Веганська формула. Дуже надзвичайно якесь таке прям круте пакування за вартість помади. Якщо я знову ж таки правильно пам'ятаю ціни, мені помаду подарував магазин. По-моєму, 250 гривень коштує одна така помада, це не дорого, тим паче за корейську якість. Дуже висока пігментація, дуже приємно носиться. Я встигла її вигуляти. Їжу вона не переживає, але це помада в пулі, тому це окей, що її треба з собою брати, підправляти. І я її навіть з собою забула в сумочку покласти, і після їжі не змогла донанести. Але вона так гарно з'їдається, що я не переживала, що у мене з собою її немає. Та, вона не сильно стійка, але сходить вона розкішно. І мені здається, що якщо ви хотіли щось новеньке з бренду, якого ви нічого не пробували, то Maven Beauty – це крутий бренд, на який можна звернути увагу. Я особисто заглядаюся ще на рум'яші також від цього бренду. Вони по 500 гривень чи по 550. Там відтінки дуже яскраво. Це точно не для людей, які люблять невисоку пігментацію в рум'янах. Це рум'яна такі для поціновувачів. Спочатку заходять ваші щічки, потім вже все інше. Тому я із задоволенням вам показую, що у нас тут 3,5 грами. Нормально так. І я дуже щаслива, що саме такий відтінок мені магазин подарував. Це те, що мені подобається, чергова така кавова помада, бо коричневі відтінки – це моя зона комфорту. Нагадаю, що всі деталі макіяжу з назвами продуктів, посиланнями, назвами відтіночків ви завжди можете піддивитися внизу в інфобоксі. До кожного відео я готую опис для вашої зручності. І, звісно ж, я не залишу вас без побажання гарного дня. Сьогодні я, на жаль, без чаю, без кави, просто з водичкою, бо антибіотик і мій животик ще не готові до інших напоїв.
Хочу вам побажати здоров'я, бо як завжди, як тільки щось відвалюється у самої, то згадуєш, наскільки здоров'я – це важливий аспект нашого життя. Хочеться мирного неба над головою для кожного з нас. Досі морально не можеш відійти від трагедії на Каховській ГЕС, екоцид, який зробили росіяни. Кожен з росіян винний в цьому, не тільки Путін. Давайте називати речі своїми іменами. Хочеться смерті кожному з нації гною. І я не вважаю, що це якась кровожерливість чи відсутність людяності. Це адекватне нарощення люті і ненависті до сторони, яка бажає нашої смерті. Тому не забуваємо, завдяки кому у нас є можливість просто бути, просто жити, бути живим, отут спілкуватися з вами. Це, звісно ж, наші захисники і захисниці. Вони боронять наше життя, щоб ми продовжували підтримувати економіку, функціонувати. Не буває маленьких донатів. І слава Україні! Я щось сьогодні настільки розібрана, що навіть брови не вклала. Я останнім часом, останні місяці, до початку відео вже брови собі вкладаю. Давайте швиденько пройдемося якимось гелем. Я тут під рукою маю від Ламель сяючий гель з нової колекції. Це навіть не гель, як вони це називають. А ладно, це гель. Tinted Brow Highlighter Shimmering Gel. Будемо сьогодні сяючими такими бровами. А чо і ні? Я думаю, що зараз літо, коли як не влітку сяяти. На повіки я нанесу консилер One Damage від Eveline. Мені здається, що це просто мій найулюбленіший зараз консилер. У мене вже другий чи третій тюбик. І я збираюся ще перекуповувати, бо він дуже класний по співвідношенню ціни і якості. Для того, щоб побудувати форму нашому майбутньому макіяжу, я сьогодні звернуся до скотчу. Це звичайний скотч з дитячого магазину канцелярії. Він у мене з такими жирафиками. Мені подобається його інколи використовувати для макіяжу. Ви питаєтеся, коли я з ним, звідки я таке чудо купила? Це звичайний магазин канцелярії. І якось я криво його відрізала, відірвала. Тому треба ще один більш рівненько наквецяти. Тепер, звісно ж, відкриваємо палеточку. Я її зберігаю в коробочці, бо тут все гарно. І коробка тут окремий дизайн має, і палетки тут з Шегі. У рефілів, на жаль, немає назви відтінків, є просто номерки. Там перший, другий, третій, четвертий і так далі. І навіть з дзеркала я плівочку не знімала. Тут відьма така прикольна. Давайте я зараз з дзеркала здеру плівочку. Що тут? Хорошо сидить звук. Щось майже не було звуку, але, припустимо, це було приємно. Дзеркало тут всередині якісне, тому, мені здається, можна фарбуватися прямо в нього. І з якого відтіночку нам почати? Тут прям є такий синюватий. Давайте з синього. Він виглядає найтемнішим. Я набираю на пензель. Моментально пігмент переходить. І у зовнішній куточок я набиваю таку глибину. Хочеться такі витягнуті смоки. Дуже-дуже темні, як моя душа. Бо якщо вже є час і можливість посидіти, повазюкати кольором, чого цим не скористатися. Як бачите, пігментація тут просто караул. Я думаю, що така палетка не для новачка, для вас це, можливо, буде важко, якщо у вас взагалі це буде перша ваша палетка тіней. Я переходжу у темний фіолет тим самим пензлем, не думаю, що це є проблема. Ох, темний фіолет ще більш темний. Я набиваючими рухами зараз додаю колір. Бачите, я не тушую, я пігмент набиваю.
Так, напевно, і осипашок буде менше, і колір буде більш інтенсивним. Повертаюся до синього. Якщо є якісь крихти в палеці, я одразу їх здуваю, щоб не було зайвого бруду. Тобто у нас більше фіолетового у верхній частині, і нижню частину я роблю синенькою. Дивлюся догори, проходжуся в зоні біля нижніх війок. Дуже насичені кольори, я балдію. Не пам'ятаю, коли останній раз брала в руки палетку з настільки високою якістю в плані пігменту. Тут точно треба вже міняти пензель, я його не прибираю, але поки що відкладаю. Зараз мені потрібно щось більш пухнасте. І ми з вами вліземо в фіолетовий, більш такий вже як винний. Він середньої темноти, хочеться якось так сказати. І спробуємо звідси, починаючи коловими рухами, робити вже перехід в шкіру, щоб у нас не настільки просто темно було. Якщо ви намагаєтеся темність тушувати в шкіру, у вас, скоріш за все, вийде бруд. Для цього існують середні відтінки, світлі. Зараз я от середнім роблю перехід, потім можна буде ще більш світлим ще раз таку відтяжку створити. Відтінки один на один нашаровуються, і приємно, що темнота з нижнього пігменту, який ми вже нанесли, оцих двох відтінків, пухнастим пензлем не сходить кудись, не улітає. Навпаки, просто нашаровується наверх. На той самий пухнастий пензель набираю найсвітліший матовий. Тут, звісно, немає прям капець світлих відтінків. Мені здається, що це палетка не прям зовсім самостійна. І ще більш світлим, дуже обережно, створюю відтяжку. Уф, та, дуже пігментовано і не зовсім світло. В зону хайлайту мені потрібно буде хайлайтер наносити. Тобто не з цієї палетки, а щось окремо брати. Бо навіть світлий матовий, він прям такий дуже насичений. Мені здається, якщо ви хотіли вкласти кошти в палетку, яка не коштує пару копійок, але і не буде змушувати вас докуповувати якісь бази, буде самостійно працювати, ну самостійно, от без олівців, рідких баз, то це Glam Light. Шок-контент. Я насолоджуюся процесом нанесення матових. Це щось неймовірне на цьому каналі. Повернуся до плаского пензлю і в оцей винний відтіночок. Хочу його піднабити, щоб у нас ще більш м'який тут градієнт був. Я зараз буду лавіювати між пласким пензлем і пухнастим. Якщо щось десь недотушовано, то, можливо, просто треба подовше посидіти і потушувати. Бо тушовка – це таке діло, інколи займає більше, ніж 2 секунди. Я думаю, що вже можна тицяти сяючи, тоді вже до матових повернутися, якщо треба буде. Можливо, ще треба десь оцей зелений матовий, чи перед сяючим такі зеленого додати, а куди нам його? Давайте трошечки зовсім бірюзи, така темна, з сірим підтоном бірюза. Трошки нижче за синій на нижню повіку. Отак от. Теж якась така цікава глибина додається до макіяжу, бо у нас тут не просто синій, а синій з бірюзою. Почну я з внутрішнього куточку, з світлого сяючого, хоча отак от в камері ніби оцей світлий, але насправді цей найсвітліший. Я його вже якраз тестувала, він залишає стейн. У мене тільки внутрішні куточки застейняться і рожеві будуть такі крапочки. Дуже скотиняка красива, але залишає після себе негарний такий рожевий відтінок шкіри. Далі я переходжу в фіолетовий з іншого краю. Теж набираю пензлем. Відтінки розкішно набираються пальцем, але у мене зараз довгий манікюр. І я хочу спробувати повністю все нанести лише пензлями. Пальчиком лише допомагати за крайньої необхідності, бо мені буде незручно зараз це робити. Насправді дуже легко сяючі переносяться.
просто в один мазь набираєте з палетки і на шкіру моментально все переходить. Далі я хочу на центр рухомої повіки такий трошки halo eye створити нібито. І взяти бірюзовий сяючий. Він навіть такий як смарагдовий. Я думаю, що це буде гарно. Може якийсь доохромний ефект нам додасть. Додаю бірюзу. Ні, ну от до смарагду тут замало зеленого, тут більше блакитного, тому це бірюза. І так, це дуже-дуже гарно. Якщо ви не любите переносити сяючі пальцями і вам ок з пензлями, то ця палетка просто бере і переносить все. Я працюю з лише одним пензлем досі, бо у мене тут все одне на одне нашаровується. Я не бачу сенсу змінювати пензлі. Я не переживаю, якщо якийсь відтінок заміксується з попереднім. А от давайте експериментнемо. І зараз я змішаю темну бірюзу з темним фіолетовим. І в перехід, там де у нас дуже темний зовнішній куточок, мікс двох темних сяючих. Тиць, бо у нас так прикольно, що тут і фіолет, і якась блакитна частинка макіяжу теж відслідковується. Боже, як красиво. Я дуже давно не створювала чогось такого прям темного і насиченого. І дійсно отримую задоволення від процесу. От зараз, напевно, мені треба ще один пензель, щоб на нижній повіці щось красиве додати, а то той вже прям ну зовсім брудненький. Що нам сюди такого мазнути? Напевно, хочу темну бірюзу окремо без фіолетового додати, щоб у нас повністю ж такий насичений темний макіяж зчитувався. Я думала, що вийде щось середньої тяжкості, але насправді дуже гарно, такі прям насичені смоки вечірні, до якогось платтячка, до сукні вечірні з нюдовими вустами, зразу така панянка. You must demonstrate a sense of dignity. Мені сюди дуже не вистачає якоїсь слизової. У мене має бути десь синій олівець від ламель гелевий каял. Зараз я його спробую знайти. Так, це темний такий як баклажан, а нам з вами синій потрібен. Мені хочеться синій. Щось в тих олівців, господи, зелений. О, синій, знайшовся. У мене зараз від нього почервоніють очі, це нормально. У мене вони завжди червоніють, потім за хвилин 10 вони заспокоюються. Просто якась така індивідуальна реакція на олівці, ці каяли в слизовій. Буквально крапельку, просто щоб око не виглядало лисувати. Все, його вже треба підстругати, а стругачка далеко, тому я його так відкладу, щоб я про нього не забула. Давайте знімемо скотч, подивимося, що треба зараз підробити. О, доробити, момент істини обережно, не сильно тягнучи шкіру, знімаю. Гарно. Звісно, не ідеально. На той це скотч, це якби такий чорновий варіант. Воп. Щось я якось так форму тут собі заламала. Там, де у мене косокриво, я серветочкою допоможу собі. Приберу зайве. І я думаю, що тут навіть насправді не сильно багато, що треба коригувати. Мені подобається отака графічність. Бачите, я майже зовсім нічого не змінювала. Зараз крапельку хайлайту в рожевому підтоні, той, що верхній, я пухнастим пензлем. То там під брівки, щоб тут був гарний перелив. Здебільшого я додаю хайлайт на верхню точку, де у мене фізіологічно от кістка випирає.
там я і роблю акцент, а на периферію просто стягую так легесенько. Тоді, коли я кручу головою, у мене такий виступаючий акцентик є. Я вважаю, що це абсолютно розкішно. Ми використали з вами всі 10 відтінків насправді зараз на очах. Мені аж не віриться. В житті це виглядає так, ніби у мене тут всякі мультихроми до хроми, бо тут і зелене, і блакитне, і фіолетове, і рожевувате, прям ох, персик. У мене аж настрій піднявся, животик болить, але настрій от косметичний маніяк, що йому ще треба? Ти хворий, але намазюкався улюбленими продуктами і все. І хворобу ніби рукою зняло. Хочу ще показати палетку після використання одразу. Ви бачили, що я багато набирала, навіть не замилюються рефіли. Вони трошки як желейні себе поводять, бачите, такі як ямочки з'являються, але це не замилення. Вони такі, як от желейні хайлайтери бувають, те саме тут сяючими. Я в захваті, це топчик. Звісно ж, нікуди без туші. Бо все добре, а туші ще немає. Туш я беру від Eveline Varieté, бо вона тут під боком в моїх косметичних коробочках на столі. Я зараз розмежувала те, що я використовую в житті. Найчастіше у мене є окремий косметичний столик. І коли ми з вами знімаємо, то у мене на столі тут просто такий косметичний хаос з пересувних коробочок, які я використовую у відео. Так, я намазала собі очі тушу. І, напевно, піду дороблю обличчя вже під приємний музичний супровід, щоб ми з вами не гаяли часу. Тоді повернуся, щоб нанести і помадку, і хайлайтер на вилиці. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Що ж, я все ще задоволена макіяжем, навіть макіяж обличчя сьогодні вийшов як треба. От мене насправді трошки бісить, коли нікуди не треба йти, а у тебе good makeup day. От завжди би так, це так само, як ти робиш зачіску, і
Знаєте, коли найкраще у світі у тебе зачіска виходить? Коли ти перед ванною наносиш масочку і робиш дулечку просто отак от криво-косо, а воно бац, і ти просто королева, так само крабіком, якщо треба заколотись красиво, то у тебе все просто отак торчить. Коли ти йдеш щось там, не знаю, по справах робити, кухню мити, бац, у тебе крабік просто. Ти що з життям не так, що з нами? Крінге! Так, я хайлайтер ще на вилиці не нанесла. Я думаю, що нам сьогодні буде більше пасувати рожева частина, бо такий образ цікавий у нас, та і зелень присутня. Тому зробимо хід конем. Я заміксую і рожеву частину, і зелену, тобто і верхню, і нижню. І нанесу собі. Уже після фіксуючого спрею, нічого страшного. Я бачила, як деякі блогерки так роблять. Кажуть, що нібито так хайлайтер більш яскравіший. Для цього хайлайтеру яскравість не треба якось повишати. Але повіримо їм на слово, що після фіксуючого спрею воно ще більш яскраве стає. Мені здається, що саме у цьому дуо зелена частина трошки більш яскрава, у ній більш яскраво виражені окремі блискітки, а рожева така ніби заполіровується. Тому я насправді для життя більше юзую рожеву верхню частину, а зелень інколи на очі додаю. Та це в залежності від настрою. Насправді, бачите, яка краса, аж вологий ефект. Звісно, якщо я в кадрі в чорній футболці, то у мене просто жодної чистої серветки. Треба, щоб вся футболка була в пудрі, в блискітках. От я обожнюю чорні речі, але не дуже люблю їх одягати на камеру, бо потім ти весь у тому всьому. Це не бруд, це просто такі осипашки, від яких ти нікуди не втечеш, але в кадрі виглядає, ніби ти забув ту футболку протерти. І захайлайтити носик залишилося. Сюди я так само міксую і зелень, і рожеву частинку. Так, чеканна монетка number one є, і другу ставлю десь ближче до переносиці. Це так гарно, що я вже не знаю, які слова підібрати. Це, напевно, з темних макіяжів мій улюблений тепер на каналі, з тих, що ми взагалі з вами робили. Бо це прям дуже симпатично. І на що я зараз взяла пензлем, яким набирала рум'яна, собі поправила хайлайтер. Голова вже не соображунькує. Так якось пасує цей хайлайтер до блискіток з палетки, тобто на очах все так яскраво, і на вилиці ніби гармонійно, а чо ніби? Це все з одної колекції, одного бренду, тому логічно, що воно гармоніює. І помадку ми зараз будемо з вами наносити. Футляр дуже прикольний, помаранчевий, тут написано Maven, і помада, так, як вам так? Магнітна. Обожнюю це сидіти. Не хочу просто, щоб ковпачок впав. Можу довго сидіти і гратися. Помада сама по собі має таку текстурку прикольну, як рельєф. Нічим не пахне. Відтінок те, що от прям я обожнюю. Зараз показую пігментацію. Один свайп. Дуже класно переноситься колір. Та, це нюд, це не червоний, щоб там якось він плішивив чи плямив, але все одно дуже-дуже гарно. Ще мені подобається, що коли помада доторкається до шкіри, звісно ж, треба все уронити, таке відчуття, ніби вона перетворюється трошки на маселко і сковзить прямо по вустах. Тобто це зовсім не сухо. Фініш такий напівматовий, вельветовий і при цьому комфортний, дофіга комфортний.
до зйоминки ми заслужили. Вийшла на балкон. Треба ще дивитися, щоб котусько не вибіг. Я майже одразу після зйомки просто хотіла вам показати, як це виглядає без софтбоксів. Зараз доволі похмуро, але насправді погода стала значно ліпша, бо у нас майже вже другу добу лив дощ, не переставаючи. Наразі дощ перестав і дуже таке повітря свіже, приємно дихати. Мені здається, що в плані пігментації, передачі кольору зараз при цьому освітленні навіть ліпше видно, аніж при студійному. Я прям капець як задоволена. В плані осипашок мінімальна кількість. Що під час нанесення, що от я посиділа, що я там макро доробила, фотки познімала. Звісно, зараз там не 5 годин пройшло, але години 2 точно є. Поки ми там фарбувалися, поки ми обличчя дороблювали. Трошки вам покажу, в якій зеленій зоні ми живемо. Тут прям дуже зелено. О, щось не видно моїх дворових котиків, бо часто вони тут прям з балкону тусять. Якщо їх бачу, виходжу, підгодовую. Давайте я вже піду до хати. Треба приймати наступний антибіотик. Сережа тут. Так, що, ти мені даш зайти? Чи ти теж на балкона хочеш? Друже, ти туди підеш? Ти ж знаєш, що туди не можна. Там брудно, волого. Жале, мокрий носик, ну все ж йому цікаво. Ну давай ми тебе візьмемо на руці. Кажи, от я, от балкон. Так хочеться тут трошки подивитися на світ. У нас ще тут по сусідству мешкає одна кицька. Ой, зараз нормально додому зайдемо з вами. І від сусідки часто до нас в гості ще й кицька приходить. Ой, то може Цезар до неї більше хоче. Друзі, ще хочу показати вам обличчя одразу після вмивання. Я зараз тільки тоніком протерлася. Як бачите, ті місця, де у мене були рожеві відтінки, вони дещо пофарбувалися, але завдяки тому, що основна частина у нас була з темних відтіночків, вони не стейнять, і шкіра в цілому виглядає ок. Якщо ви будете повністю рожевий макіяж робити, то, скоріш за все, ви будете прям Барбі. Зараз все окей. Так що я відпочивати, а ви повертаєтесь до звичного ракурсу. Тож, дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Мене надзвичайно мотивує ваша активність. Лайки, коментарі, перегляди. Будь-що, що ви робите з моїм контентом, допомагає Ютубу зрозуміти, що мій контент цікавий, його можна рекомендувати іншим. Таким чином канал розвивається. Якщо у вас є бажання і можливість підтримати канал фінансово, залишаю QR-код від банку Монобанку, куди ви можете здонатити будь-яку суму. І залишаю QR-код від мого Instagram, де ви можете дізнатися, чого відео не виходять. От, наприклад, я захворіла, бо мені здається, це відео вийде з затримкою. Та й просто залишатися на зв'язку трошки довше, аніж от коли відео є на каналі. Мені здається, що вже з кількості компліментів, які я сказала цьому макіяжу, зрозуміло, що палеткою я задоволена, так само, як і хайлайтерами. Дуже небюджетно, але ти розумієш, за що ти заплатив. Це той випадок, коли є на що витрачатись, бо ти отримуєш значно більше навіть, ніж 750 гривень за настільки круті пігменти, настільки сяючі відтінки. Бомба. Звісно, це не палетка для кожного, вона дуже темна, але вона тематична, до Геллоуіну виходила принаймні. Якщо ви полюбляєте такі відтінки, то це справжня знахідка. В моєму випадку я
Найтемніші не впевнена, що буду прям часто використовувати, але сяючі однозначно буду. Осінь, чекаю осені, щоб частіше фарбуватися цією кралею. Для літа у мене два ходових, три ходових – це сяючий, який стейнить. Навіть не дивлячись на те, що він стейнить, це так красиво виглядає в житті, що я все одно ним користуюся. І два матових, оці рожевий, такий лавандовий, більш рожевий, аніж фіолетовий, і бузковий відтінок. Я постійно стільки компліментів отримую від перехожих банально, коли в кав'ярню якусь заходжу нафарбована, то мені офіціанти і офіціантки кажуть, що вау, у вас так гарно на очах. Це дуже приємно. Взагалі у Львові у закладах така атмосфера, коли я постійно отримую компліменти або за татуювання, або за те, що у мене там на обличчі відбувається, коли фарбуюся. Це дуже надихає. Палетка хайлайтерів з голографіком – це щось просто неймовірно естетичне, банально поставити собі. І навіть якщо ви не хочете яскраві хайлайтери на обличчя, на вилиці, ви можете завжди це використовувати на очі. Отримати собі такі красивезні спаркли. У скільки там грамів, щось тут задофіга їх? 12 грам на 2 рефіла, по 6 грам, так? І при цьому це дійсно красиво в упаковці. Не будете часто використовувати, десь на свято, так просто банально поставити на косметичний столик. Подарунок найкращій подрузі, я думаю, що будь-хто буде від цього в захваті. При цьому я не можу сказати, що я палкий шанувальник Скубі-Ду, як і багато хто в дитинстві. Здається, на новому каналі Скубі-Ду йшов, я дивилася мультфільм. Я любила його, але не те, щоб я прям така, о, Скубі-Ду, щоб я щось мала вдома, якийсь мерч там такий, ну ні. Зараз у дорослому віці, мені здається, як такі ностальжі. От я отримала і досвід використання крутий, і моя маленька дитина всередині задоволена, і доросла Маша теж задоволена. Помада від Maven Beauty розкішна, ціна класна. Тепер мені точно хочеться ще щось спробувати від цього бренду, бо пакування оце таке магнітне, металеве, просто якесь захмарне, як якийсь люкс, при цьому це не люкс, можна собі дозволити цілком. І мені здається, я не втримуюся і таки візьму собі рум'яна, бо там ще є і сяючі рум'яна. Все, як я люблю. На мені сьогодні взагалі рум'яна з копійочки, але вони такі класні, я ними користуюся. Це баоліші, дюб на якісь корейські рум'яшки. Цей колір, просто у мене зрив на цей bubblegum pink. Я досі все скуповую. Взяла ще від Shiglam Don't Pink Me Twice, по-моєму, називається відтінок. Я ще просто не знімала для каналу, але в мене вже лежать ці рум'яшки. Кажуть, що це дюб на Dior. Той, що найпопулярніший такий bubblegum pink. Будемо з вами тестити. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити нічого цікавого. Шкода, що в мене не було ніякого тематичного одягу зі Скубі-Ду. У мене сьогодні тут саски з шипондену, дуже красивий. Його в кадрі не сильно видно. Я тут намагалася якось так всістися, щоб вам було зрозуміло, що то у мене саски. Футболка була з Бершки, по-моєму. Але я купувала в інстаграм-магазинчику, який перекуповує секунду, тому я підозрюю, що це якийсь або сток, або секунд. І я вихватила цю футболку взагалі там щось за 160 чи 190 гривень. Я знаю, що ви будете питатися, звідки у мене там аксесуари чи одяг. Господи, і я давно з оцим синім сиджу в кадрі. Це що, у мене все відео синя рука була? Це, що це взагалі синє? Це що, тіні? А де я влупилася в той синій колір? Боже, у мене всі руки в тінях, і ви мені нічого не кажете. І як я давно така синя? Цезаря взяла, обмазала синім. Напевно, хтось з вас це вже помітив і... Напишіть в коментарях, якщо ви все відео дивилися на мою руку. Я просто закликаю до активності в коментарях, бо ви останнім часом не багато коментарів залишаєте, а це дуже важливо для просування контенту. Ну, зато ми з вами вияснили, що синій не стейнить шкіру. Цезар тут чистенький і рука теж, тільки рожеві з палетки стейнять. Взагалі, як синій очутився тут? Що то таке? Hello, it's me.
Так, про що я вам казала, хотіла сказати, що розповідайте, які у вас враження, можливо, у вас теж є ця палетка чи інша от зелена з цієї ж лінійки, як ви нею користуєтеся, які макіяжі вам до вподоби робити. У мене в голові одразу смокі, щось отаке витягнуте. Мені здається, що Glamlight дуже пасує от така форма, щоб вона була і графічна, і трошки димки. Димка більше, коли відтяжка під брови. І тут графіка, бо якось дуже по-американськи це виглядає. Ну, принаймні, у мене в голові от такі ідеї макіяжу з цією палеткою. А хайлайтер, він і в Африці хайлайтер. Мазюкаємо так, щоб блищати і отримувати задоволення. Мені здається, найголовніша мета будь-якої косметики – це принести нам задоволення. Бо якщо ви це робите, ну, будь-хто робить, просто бо треба, ми ж не фарбуємося для когось, ми фарбуємося для себе. Щоб помедитувати, отримувати макіяжну релаксацію, дуже мені допомагають отакі відео, коли я щось круте створюю, відволіктися від новин. Та це ненадовго, коли ти виключаєш камеру, йдеш, ти все одно повертаєшся в реальність. Але це про якийсь work-life balance, до якого ми з вами і звикаємо, і стрімімося. Бо, а як інакше, якщо не переключати голову, то можна і з глузду з'їхати. А кукушечку, нашу зозуленьку, треба берегти з молоду. Я думаю, що на цьому каналі ми, як ніхто з вами, це розуміємо. Пообіцяйте мені, що будете берегти себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І сподіваюся, що дуже скоро знову побачимось в нових відео.